Доброго ранку. Сьогодні говоримо про Всесвітній день інформації. Детальніше про це поговоримо із нашою гостею, психологиною Вікторією Гуро. Доброго ранку. Доброго ранку усім. Доброго ранку. Тож, перше запитання. Нині є таке поняття, як інформаційний токсикоз. Що ви можете сказати про це? Ну, взагалі, токсикоз – це медичний термін, інтоксикація або токсикоз – це коли в організмі аж надміру багато збирається шкідливих речовин. І потім, відповідно, організм починає реагувати. Інформаційний токсикоз – це, відповідно, наш мозок потрібно перезавантажувати для того, щоб нормально реагувати на усі життєві якісь моменти. І інформаційний токсикоз, як такий, він не лікується. Тобто людина має автоматично просто десь таку кнопку в собі знайти і зрозуміти, що все, достатньо. Треба зробити паузу, вийти на свіже повітря, з'їсти твікс, не знаю, що там ще, випити як щось смачного, корисного для себе. І відволіктися від всього того потоку інформації, тому що він реально зараз дуже великий. А як саме інформація може вплинути на наше психологічне здоров'я? Негативно, так і позитивно. Тому що, коли надмірна кількість інформації, ну, візьмемо, наприклад, де найбільше зараз сидить людина? В соціальна мережа або соціальні мережі, бо їх дуже багато. Це YouTube-канали і, відповідно, різні ЗМІ, різні електронні видання, де ми черпаємо інформацію. Вона приблизно однакова, тому що кожен перечитує якусь інформацію, пропускає через себе і видає потім інформацію іншого трішечки формату, але зміст, в принципі, той самий. Тільки з таким соусом особистим, індивідуальним, бо в залежності від того, автор того видання чи тієї інформації, яку він випускає в соціальну мережу або в інтернет, він, відповідно, керується своїми якимись особистими принципами і своїм життєвим досвідом, і плюс іще й знаннями. Добре, коли ця вся інформація підтверджена певним джерелом, друкованим або історичним джерелом. І взагалі на зараз є така тенденція не приймати все близько, а фільтрувати, тому що де та насправді правда, ніхто якби її не знає. Сприймати це все як просто інформацію, корисну для себе. Якщо ви вважаєте, що вона для вас не корисна, а шкідлива, відповідно, її треба просто відпускати, пропускати. Відписатися від того видання, яке, на вашу думку, є для вас некомфортним, не шкідливим. А якщо, наприклад, це позитивні якісь новини, вони можуть нам замилювати очі? Наприклад, от така якась радісна подія, і ти забуваєш про все. І це, навпаки, може нашкодити навіть. Ну, я не знаю, як може бути там замилювання очей. Треба свідомо до всього підходити, до будь-якої новини, до будь-якої інформації. Не вмикати у собі таку наївну дитину, яка вірить у все, що відбувається навколо, а вмикати дорослу людину. А ви от вже згадали за соцмережі. У мене більш таке запитання, колись мені його задали. От соцмережі – це ж різнородова інформація, там різний контент. І є таке твердження, що це може негативно позначатися на увазі і концентрації, і зосередженості людини. Тому що людина потім стає розсіяна і починає забувати. І у неї погіршується пам'ять від того, коли вона переглядає стрічку з різнородовою інформацією. Що, можливо, вище стосовно цього можете сказати? Це ж знову таки вже конкретно симптоматика того інтоксикації цієї інформаційної. Якщо ви розумієте, піймали себе на тому, що ви не можете сконцентруватися і не можете запам'ятати якусь конкретно потрібну для вас інформацію, то це сигнал того, що треба десь у чомусь себе обмежити. В прочитанні або в перегляді чогось. І, відповідно, та інформація, якщо говорити конкретно по питанню чи по ситуації, що от різнопланова. Людина взагалі різнобічна така особа і має цікавитися багатьма речами. І цікавитися – це не значить, що сліпо входити в якийсь контент,
і більше нічого не бачити, от тільки тут і все. То вже більше до психіатрії, до розладів відноситься, коли я живу тільки цим світом і більш ніяким світом я не цікавлюся. Це вже залежності йдуть. Коли людина залежна від якогось певного контенту, а зараз цих залежностей збільшилося в рази, бо інформаційний простір збільшується. Збільшується кількість вибору різного у нашому житті, і, відповідно, з'являється більше хвороб психічного, психологічного характеру. І наша задача, дорослих задача, навчитися самостійно зберігати своє психічне здоров'я, щоб не було там ніяких симптомів вигорання, інформаційної інтоксикації, щоб нормально себе почувати у цьому соціумі, любити себе і любити своїх оточуючих, любити дітей і сіяти добро і любов навколо себе. Як же можна навчитися ось так дозувати інформацію для того, аби вона не стала для нас такою причиною нашого погіршення здоров'я, наприклад? Для мене в якийсь певний період мого життя, це було, мабуть, років 10 тому, коли я зрозуміла, що телевізор, який знаходиться у мене в квартирі, а їх було два, у дитячій кімнаті і в дорослій, він не несе ніякої користі, крім того, що ми дивимося мультфільми. Все. І я собі просто виключила його, і він просто стояв, пилом притрушувався, і все. Потім він взагалі зник із мого життя, із квартири, і я не відчуваю якби такої нагальної потреби спостерігати за тим, що відбувається, як багато хто говорить, у цій коробці. От вся та потрібна інформація, яка для мене є корисною, я її можу знаходити на просторах інтернету. І це дуже просто зробити так. Мені цікаво, мені комфортно, я залишаюся на цій сторінці і я читаю далі. Якщо я відчуваю дискомфорт, мені не подобається подача, текст, відеоряд не подобається, я виходжу із цього джерела і займаюся якимись своїми певними справами. Це раз. По-друге, якщо людина не хоче бути маніпульованою, не хоче бути рабом, не хоче бути під чимось, під кимось, бо інформація – це є одна із систем, або засоби масової інформації – це є одна із систем маніпулювання, керування соціумом, громадою, то, відповідно, треба робити якісь кроки на зближення до себе і до своїх рідних. Телевізори і інші ЗМІ в інфопросторі – це те, що забирає нас у нашої родини. І якщо ви хочете залишитися у своїй родині поруч із своїми близькими, рідними, дітьми, то треба більше часу проводити де? Звісно ж, біля них, а не в телевізорі або в інфопросторі в якомусь. То, можливо, ви скажете конкретно, скільки от для людини, знаєте, от так як ми там вивчаємо тему здоров'я, от стільки треба горіхів, от стільки треба доза яїць. Доза яка, так? Так, яка от доза, на вашу думку, от кожного дня потрібна для того, щоб людина просто могла підтримувати свій інформаційний життєвий баланс? У кожного ж свій графік життєвий і свої принципи життєві. І для когось вистачає один раз переглянути новини на своєму улюбленому каналі, там, де є свої улюблені ведучі, свої улюблені журналісти, і цього достатньо один раз, тому що трьохразовий перегляд новин, а ми знаємо, що новини не є занадто хорошими, багато негативу, багато про стреси, багато про хвороби, про якісь говорять. Чому? Ну, це теж секрет медійників, бо таким чином ми привертаємо увагу глядача і слухача, і читача. Все те, що з стресом, з негативом, воно тримає в тонусі в постійному, тобто мобілізує людину, відповідно, у людини вмикається тривога і страх, і це тримає на контролі, бо а раптом я відірвуся від цього джерела, а там щось станеться, а я не буду знати. Оце коли ти не маєш достатньої кількості інформації, тоді приходить певний страх. А що буде, якщо? Бо я же не знаю. І потім людина, не розуміючи того, що не вона контролює цю емоцію, це почуття тривоги і страху, а контролює
телевізор, комп'ютер, не знаю, якесь інше джерело, там телефон, нею керує. Вона стає підвладною. І як тільки ви розумієте, що рівень тривоги зашкалює, треба робити паузу. І з приводу дозування, ну, немає такого, оця чашка з інформацією, це твоя, наприклад, да, а стакан там або кастрюлька якась, це твоя. Ну, такого немає. У мене от є знайомі, які переглядають, ти вже сказала, є там краще один раз переглянути новини, але є такі, які відслідковують новини по всіх каналах, збирають таку негативну інформацію і кажуть, люди панікери, тому що потім починають розповідати весь негатив, що станеться, що там продовжиться і що України зовсім не буде ось такого плану. І людина вже підсвідомо навіть сама це сприймає, починає якось хвилюватися. Як захистити себе від таких надто емоційних людей, які можуть так заражати отакі інформації. Їх ще називають так само токсичними людьми, так, які розповсюджують токсичну інформацію. Як? Ну, просто вимкнути телевізор і не дивитися. Відійти від цієї людини, зупинити її в розмові і сказати, мені некомфортно. Це про зону своєї безпеки і зону свого комфорту на зараз. І якщо я вмію відстоювати свою зону комфорту, то я, відповідно, толерантно повідомлю цій людині, що мене не цікавить це все, що вона там повідомляє мені. Чим вона живе? Ділиться, наприклад. А мені цікаво про те, яке у неї хобі, чим вона цікава. Цікавиться, крім того телевізора, крім тих новин, куди вона ходила вчора, які, це моя улюблена фішка така в роботі з клієнтами, які, ну, буває так, що людина аж занадто така тяжка приходить і їй потрібно допомогти вийти в період тут і тепер. Що ти зараз робиш, що ти зараз відчуваєш? Вчора вже немає і майбутнього теж ще не немає. Так. А є сьогодні, що ти відчуваєш? І людина в розгубленості, вона не знаю, що сказати. Але коли ти починаєш питати, які три особливі моменти вчора відбулися, що такого приємного було вчора? О, і починається так, назад відмотування кадрів тих, що було вчора. Тому вся інформація, яку ми бачимо, чуємо навколо себе, яку отримуємо з різних джерел, радіо, телебачення і інші, вона є корисною, але може бути не корисною, якщо ви відчуваєте, що вам зле, що у вас болить голова, ви розсіюється увага, що з'являються симптоми порушення роботи шлунково-кишкового тракту, бо токсикоз – це про те. Дякуємо тобі за спілкування. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня та слідкувати за тією дозою інформації, яку ви отримуєте.